Друзі, всім привіт! В даному відео я зроблю верстку ось цього меню. Тут, як бачите, 5 блоків. Тобто це хедер меню. По суті, тут нічого важкого немає, але воно цікаво тим, що тут різні кольори. Є картинка, є текст. От. І якщо ви побачите зараз, я зроблю мобільну версію. Тут є нюанс, що, бачите, не прилягають по краям наші блоки, тому я хочу зробити це на флекс-боксах, щоб було все більш гарно. Давайте приступимо. Значить, перше, що я вам покажу, це шаблон. Ось мій шаблон, тут по суті нічого немає. Я пару блочків закинув підряд. Тут я буду писати верстку, тут буду писати стилі. Є в мене папка з картинками. Main menu вона називається, ось бачите, вона в Images знаходиться. І давайте поїхали. Значить, перше, що я маю зробити, ми тут створимо навігацію. Давайте я ось так зроблю, щоб вам було видно. Значить, навігація. Ми тут пишемо nav, використовуємо emit, кажемо, що всередині буде ul. ul у нас буде мати клас, топ-меню. Всередині ul будуть також li. Ми можемо скопіювати ось це на топ-меню. Можемо сказати, що це буде елемент. І всередині цього елемента у нас буде силка. Силка буде мати в собі ще два елементи. Перший це буде img. До речі, тут має бути також link. Link. Давайте поки що я це так зроблю, щоб було гарно видно. Значить, link. І в link буде два елементи всередині. Перший це буде, звісно, картинка. В таких от дужечках ми можемо вказати, що у нас буде атрибути серце. І дивіться, у нас тут буде, ось цих лі у нас буде 5, тому я вказую 5. І ось цей знак долара я можу вказати, що в мене буде просто від 1 до 5, як бачите. Тому що п'ятірка каже нам, що ми повторюємо 5 разів, а долар нам дає можливість від 1 до 5 прописати. Ну, в кожному елементі від 1 і до 5. Далі, ми тут указуємо шлях, в мене images, далі, main menu. І далі я вказую через крапку назву нашої картинки. Далі у нас буде йти span. Span у нас буде мати клас текст. Давайте подивимося, що ми отримали. Так, image, span, li, a. Всередині маємо все те, що хотіли. Так, давайте я це збережу, побачимо, що ми отримали. От, отримав дані, але не отримав... По суті, всередині тільки той текст, який я мав отримати. Значить, дивимося. Посуда, декор, дієти, кулінарний словар, енциклопедія продуктів. Значить, перше. Давайте тут буде посуда, декор. Посуда, декор. Далі, в цьому спані у нас буде дієти. Тут у нас буде кулінарний словарь. Далі. Енциклопедія продуктів. І тут у нас будуть статті. Статті. Давайте подивимося, що ми отримали. Все окей. Давайте я зараз це заверстаю, побачимо, що ми отримаємо. Значить, перше, що я хотів би зробити, я переходжу сюди. Відкриваю просмотреть код. Перехожу ul, мені треба ul, і ми тут можемо вже верстати. Значить, що ми робимо? Display flex, justify content space between. Це ми можемо вже копіювати сюди, вставити. Далі. Далі мене цікавить саме ліжко. Ліжко ми також можемо зробити display flex, justify content center, align item center, все було по центру. Це другий блок ми зробили, я також його сюди вставляю підряд. Третє, що нас цікавить. Третє нас цікавить, це от силочка ця, link. Link у нас буде тут по-іншому, display flex,
Тепер тут цікавить нас дуже flex direction. Нас цікавить колумн. От. І що ще нас цікавить? Ну, align items center. Так. Можемо це скопіювати. Далі. Далі нас цікавить розмір ось цього елементу. Меню елемент. Він має бути десь 180 пікселів. Давайте я на це зараз подивлюся. Від 180 пікселів. Height 150 пікселів. Десь ось так. Давайте я це зараз скопію. Напевно, давайте я бекграунд ще задам. Бекграунд. Колор мене цікавить взагалі. Бекграунд колор. Хай це буде ред. От, я маю ту картинку, що хотів, в принципі. І тепер ми можемо подивитись, у нас це буде гарно стягуватись. Але бачите, на тисячі і менше я хотів би зробити щось по-іншому. Давайте на тисячі і менше ми зробимо тут від 135, наприклад. 135 і хейт, не знаю, там 100. 130. Ось так от. Так, дивимось. Я напишу собачка. Медіа. Так, медіа. Макс. При максимальній ширині. Ой, правильно написав. При максимальній ширині 1000 пікселів ми указуємо, що у нас тут буде цей блочок. По висоті 135, по ширині 130 пікселів. Ось так от. Давайте подивимось. Так, зараз я почищу кеш, щоб було зрозуміліше, що ми тут зробили. І так. Бачите, нормально все воно позиціонується. Ну, а тут я вже буду робити мобільну версію, тому мені тут вже не потрібно, в принципі. Тобто ось так це буде виглядати. Далі, що мене цікавить. Ось цей от кулінарний, до речі, словарь. Тут, ну, в принципі, да. Мені теж не цікавий же, тому що єдине, що я хотів би тут зробити, напевно, я текст. Я якийсь поменше зроблю шрифт. Font size. Один є. Так, font size. Один є. Ми зробимо не один, а 0. Не знаю, там 0,9. Давайте зроблю. Мені так буде, здається, прикольніше. І text align center. Енциклопедія продуктів так вирівнюється раніше. Давайте це я сюди вставлю. Так, далі, що нас цікавить? Далі нас цікавить UL. Я вже тут, до речі, прописав. Так, секунду. Font size. Font size. Чудово. Тепер елементи нам потрібно покрасити. Значить, у нас тут наш елемент background вже нам тут не потрібен. Я вже, як бачите, блички прописав. Перше нас цікавить. Давайте подивимось. Перший буде іншого кольору. Ці будуть два однакові. І третій, четвертий також однаков. Що ми далі робимо? Тут UL. Ставимо стрілочку. First child. І давайте поставимо якийсь background. Background. Перевіримо. Red працює. Так, нас цікавить колір. Ось цей. Давайте я його зараз сюди вставлю. Зроблено. Можемо переносити. Далі, що мене цікавить? Мене цікавить другий, п'ятий, і давайте так зробимо. Тут буде last child, last child, last child. У нас буде ось цей от колір. І помимо last child, нас ще цікавить другий елемент. Давайте так і запишемо. Значить, другий елемент у нас буде NTH child 2N.
Ось так, давайте перевіримо. Так. Що ми отримали? Last і другий елемент. Далі, нас цікавить третій і четвертий елемент. Давайте саме зробимо, продублюю тут. Тут у нас буде третій і четвертий. Вони будуть ось такого от кольору. От все, в принципі, я зав'язав те, що хотів. Чекайте, щось тут не то. Я переплутав кольори, до речі. Да, тут мав би бути ось цей кольор. А тут мав би бути ось цей кольор. Ось так це все має виглядати. От і все. В принципі, ідентично вийшло. Давайте я подивлюся. Все дуже гарно. Ніяких проблем я тут не бачу. Ну от так от я заверстав меню. Думаю, вам було корисно. Якщо не було корисно, пишіть ваші коменти, критикуйте мене. Мені дуже цікаво те, що ви кажете відносно того, що я зараз зробив. Ну а на цьому все. Всім дякую за перегляд. Ставте лайк та не забувайте підписуватись на мій канал.